Вітаю в ефірі «Екофактор». І сьогодні від науковців ми дізнаємося, як має працювати ядерний реактор у Енергодарі. І що таке радіація? Почуємо про моніторинг її рівня у нашому регіоні. Про можливий вплив радіоактивного забруднення на стан здоров'я людини та первісні захисні міри у випадку такої загрози. Перш ніж зустрітися з науковцями, ми дещо знайшли у історичних архівах. Виявилося, що за часи існування СРСР на його території двічі відбувалися катастрофи, пов'язані з атомом. Тобто досвід у агресора сучасності мав би бути. 29 вересня 1957 року трапилася Кіштимська трагедія. І було це за 3 десятиріччя до катастрофи на ЧАЕС. Про цю аварію в СРСР майже ніхто нічого не знав, бо у ті часи зазвичай все замовчувалося, але наслідки тієї аварії і досі залишаються жахливими. На комбінаті «Маяк», що розташовувався у закритому місті Челябінськ-40, нині Озерськ, стався вибух радіоактивних відходів. Система охолодження вийшла з ладу, на це ніхто не звернув уваги і трапився грандіозний фейерверк. До речі, місцеві жителі вирішили, що це було природне сяйво. Та внаслідок цієї жахливої аварії на землю випала радіоактивна смуга довжиною більше за 300 кілометрів. У зону радіаційного забруднення потрапили 270 тисяч осіб. Мешканці багатьох населених пунктів Челябінської, Свердловської та Тюменської областей. Людей негайно вивозили, худобу знищували. Відвідування цієї зони було заборонено. Села вздовж річок, що користувалися водою з них, дуже швидко спорожніли. Рівень радіації і зараз там досить небезпечний. Так трапився Чорнобиль нульовий. Ця зона до сих пір є закритою для відвідування. Хоча деякі хоробрі ютубери все ж намагаються проникнути туди. Наступну аварію не вдалося приховати. Про неї знає весь світ. Чорнобиль мав стати останнім об'єктом людської некомпетентності у галузі атому. І тепер за наших часів триває безглузде маніпулювання у цій сфері. Але на відміну від ворога, Україна має дуже відповідальне ставлення до питань галузі атомної енергетики та непередбачуваних ситуацій, що спричиняють рашисти. Основними завданнями установи у випадку аварії на Запорізькій атомній електростанції є контроль показників середовища життєдіяльності людини та радіаційний лабораторний моніторинг. З метою належної реалізації завдань та заходів із забезпечення санітарного та епідемічного благополуччя в умовах військової агресії, установу з початку воєнного стану переведено у повну готовність до виконання завдань за призначенням в особливий період. В центрі створено 4 мобільні групи радіаційного спостереження і дозиметричного контролю у випадку аварії на АЕС. В тому числі, одна мобільна група на базі мобільної лабораторії відділу моніторингу і реагування на небезпеки, яка працює цілодобово. Задіяно 4 групи по 3 людини і 3 мобільні групи у Запорізькому відокремленому відділі, також 12 осіб. Необхідно зазначити, що гамофон Запорізької області залишився на довоєнних рівнях, властивих для нашої території, і становить від 0,07 до 13 мікрозіверт за годину. Нестабільна ситуація на ЗАЕС викликає безліч питань стосовно найближчого майбутнього. Обізнаність у особливостях радіоактивного забруднення дасть шанс на збереження життя за будь-якого варіанту розгортання подій. Ми звернулися до науковця Запорізького державного університету Андрія Андрієва, аби дізнатися про загрозу радіоактивного забруднення довкілля і отримати певні відповіді про теперішню реальність. Як працює атомна електростанція? Джерелом енергії на атомній електростанції є ланцюгова ядерна реакція ділення. Внаслідок ділення ядер урану 235-го вивільняється енергія і ця енергія передається воді першого контура, яка циркулює крізь реактор і нагріває парогенератор. Ядерне паливо в реакторі знаходиться у тепловидільних елементах. Це такі закриті трубки, в яких, як пігулки, знаходиться діоксид урану. Для того, щоб контролювати ланцюгову ядерну реакцію, в активну зону, в активній зоні переміщуються, можуть мати можливість переміщення регулюючі
стрижні. Якщо вони повністю занурені в активну зону, то ланцюгова ядерна реакція, вона припиняється, реактор заглушається. А якщо вони повністю витягнуті, то навпаки, реактор розгоряється. Вода першого контура, вона радіоактивна, але вона ніяк не змішується з водою другого контура. Другий контур являє собою парогенератор, тобто пристрій, де вода перетворюється на пару. І ця пара, вона діє на турбіну, яка в свою чергу обертає ротор електрогенератора, який перетворює механічну енергію на електричну. Ось так виглядає ланцюгова реакція, що є основою відтворення енергії. Перед вами ланцюгова ядерна реакція. Саме ця реакція лежить в основі виробництва енергії на атомній електростанції. Суть її досить проста. Нейтрон поглинається ядром атома урана 235-го, і внаслідок цього це ядро розпадається на два осколки. І головне, що в результаті цієї реакції утворюються ще два або три нейтрони, які в свою чергу можуть потрапити на наступний атом урану і спричинити його ділення на осколки. І так цей процес буде розвиватися як по ланцюгу, звідки і назва ланцюгова ядерна реакція. Чому не може статися саме ядерного вибуху? По-перше, тому що в ядерному паливі, в тому, яке використовується на атомній електростанції, урану-235, тобто ізотопу урану-235, який саме і ділиться, його до 5%, тобто це низько збагачене паливо. Отже, якщо вибуху не буде, то що може спричинити радіоактивне забруднення? Ну, по-перше, це пошкодження ядерного реактору і викид палива, ядерного палива в навколишнє середовище. По-друге, це пошкодження трубопроводів першого контуру і витік радіоактивної води, води теплоносія, яка безпосередньо охолоджує ядерний реактор. Третє, це пошкодження ЛЕП, які відходять від станції, і як наслідок знеструмлення насосів, які перекачують цю воду охолоджувач. А також до забруднення може призвести руйнування контейнерів з відпрацьованим ядерним паливом, які знаходяться на території атомної електростанції. Чого ж можна чекати від радіоактивного забруднення? В кінцевому рахунку наслідки, вони залежать від масштабів аварії і метеорологічних умов, тобто від напрямку і швидкості вітру. Чи є надія, що ситуація, котра виникла на Запорізькій АЕС, може мати більш оптимістичне вирішення? Ми поспілкувалися з фахівцем з радіаційної гігієни, членом Національної комісії з радіаційного захисту населення України при Верховній Раді України з 2010 по 2019 роки Михайлом Костенецьким. До речі, він є автором багатьох професійних видань і має реальний досвід у вирішенні надзвичайних екологічних проблем. Наша служба брала активну участь у ліквідації наслідків аварії. У момент вибуху ми, звичайно, не були, але десь через 10 діб після аварії ми виїхали туди та працювали у 30-кілометровій зоні. Такого вибуху, як було на Чорнобильській АЕС, не передбачається навіть у випадку потрапляння снарядів у будівлю. Наприклад, тому що блоки атомної станції досить міцні. Стіни більш 6 метрів завтовшки, з армованого бетону. Такий самий і дах. На Чорнобильській станції даху не було, тому все вилетіло назовні в атмосферу. Ця станція більш захищена згідно інструкції. Вона навіть витримує падіння літака на дах, що важить десь біля 10 тонн. Там все розраховано на землетрус, певно величини та потужності. І навіть цунамі вона витримує.
Дійсно, люди навчені досвідом минулого. У всьому світі будують атомні станції, що мають певний захист від будь-якої ситуації. Наприклад, під час аварії на атомній станції у Фукусимі дах шапка завадив вийти на поверхню 98% радіоактивного забруднення. Отже, є надія, що на збудовані згідно сучасних технологій Запорізькій АЕС, найбільший у Європі, третій у світі, в разі спровокованої аварії спрацює максимальний захист. У наші часи обізнаність у питаннях радіоактивного випромінювання та захисту від нього є обов'язковими задля порятунку. Альфа, бета, гама – основні його види. Проникна здатність у альфа-випромінювання невелика. Його може затримати і звичайний аркуш паперу, і одежа, стіни приміщення. Вони затримують альфа-випромінювання. І головна його небезпека може бути пов'язана з тим, що альфа-частинки можуть попасти всередину людини. Бета-випромінювання. Його може затримати, наприклад, пластинка з алюмінію чи жерсті. А от гама-випромінювання виявляє досить високу проникну здатність. Як ми знаємо, гама-випромінювання затримується лише товстим шаром бетону або свинцю. У разі, коли людина потрапила під випромінювання, наслідки впливу на стан здоров'я залежать від виду та дози радіації. Якщо говорити про вплив радіації цілковито на організм, то цей вплив можна поділити на дві великі групи. Перша група негативного ефекту – детермінована. Прояв у організмі йде у вигляді клінічних ефектів. Тут саме велика доза випромінювання. Друга група – стахістичний або ймовірний ефект, що виникає під впливом невеликих доз випромінювання. З певною вірогідністю може викликати онкологічні захворювання або генетичні зміни у людини, або її нащадків у майбутньому. Головне, що треба знати всім громадянам на випадок радіоактивного витікання у навколишнє середовище задля свого захисту. Повинно бути повідомлення через переривчастий сигнал. Увага всім! Після такого сигналу потрібно увімкнути телевізор або радіоприймач та слухати подальші інструкції. Скоріш за все, пролунає команда «Всім увійти у сховища» та чекати подальших вказівок. Ховатися треба обов'язково, притримуючись вказівок. Радіаційний фон у сховищах зменшується у 100 разів. У звичайному приміщенні – у десятки разів. Обов'язково мати при собі пігулку калія-йодіду, що приймається одноразово у першу добу. У разі відсутності пігулки калію-йодіду використовуйте розчин йоду на півсклянки води 40 крапель йоду. Для дітей до 14 років – 20 крапель. Якщо немає спецприміщення, зачиніть у житлі вікна, двері, заклейте всі щілини скотчем. До того ж майте запас води та їжі максимально на тиждень та чекайте повідомлення про відбій. Бажано не підходити до стін, до вікон, а знаходитися подалі від них, оскільки що ближче ми до стіни, до стелі, то ближче до радіоактивного забруднення, оскільки радіоактивні ізотопи, вони осідають. Вони можуть з дощем, наприклад, навіть осісти на стелі чи вікнах, тому треба подалі триматися від них. Що робити людині, коли вона потрапила у радіоактивну зону? Якщо людина попала в зону ураження, то перше, що треба зробити, вона має зняти свій одяг перед тим, як заходить додому, і помістити його в якийсь мішок, не входити з цим одягом, щоб не забруднювати квартиру. Цей одяг, взуття треба залишити в коридорі, наприклад. Перше, що треба зробити, це помитися з милом чи шампуню, але терти досить сильно не можна, щоб не виникли рани, куди альфа чи бета-частинки можуть попасти, вимитися. І тривалий час, відносно тривалий час, там тиждень, наприклад, знаходитися в укритті. Обізнаний, тоді захищений. Сенс цієї фрази визначає процент виживання людини у будь-якій ситуації. До нових зустрічей!